11:15 на годиннику, час виходу в ефір програми новин на телеканалі «Миколаїв». Ми готові розповісти вам, що відбувалося у нашому місті сьогодні. У студії працює Тетяна Філіпова. В мережі інтернет розповсюджено інформацію про те, що міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич сьогодні підписав розпорядження про відсторонення від виконання своїх службових обов'язків директора департаменту житлово-комунального господарства Андрія Палька. Раніше міський голова вже висловлював незадоволення роботою цього підрозділу. Крім того, є інформація про те, що Сінкевич начебто призначив службову перевірку. Проте у прес-службі департаменту кадрову зміну поки не підтверджують і запевняють, ніякого розпорядження не отримували. У меня нет на руках этого распоряжения, я его не видела. Я его прочитала, как новость в интернете. Андрей Николаевич на руках, по крайней мере, 15 минут назад, когда я его видела, он еще тоже на руках его не видел. Здоров'я для всіх. Під таким гаслом в одному з миколаївських торговельних центрів відбулася акція з нагоди Дня здоров'я, яке відзначається завтра. Миколаївці мали змогу безкоштовно перевірити рівень цукру у крові та виміряти артеріальний тиск. 7 квітня весь світ відзначає День здоров'я. Саме з цієї нагоди Миколаївський обласний центр здоров'я за підтримки соціально відповідального бізнесу влаштував інформаційно-просвітницьку акцію. Організатори розповідають, іноді люди самі не знають, чи мають проблеми зі здоров'ям. Такі ось заходи дуже корисні, тому що якщо мені не зраджує пам'ять, минулого року під час акції ми виявили близько 37 осіб, у яких рівень цукру в крові був дуже сильно підвищений. І ми знаємо, що вони звернулись до лікаря, і ми знаємо, що їм надана допомога. Тобто робимо ми це не дарма. Миколаївці не одразу долучилися до участі. Багато хто з цікавістю спостерігав за роботою медиків, проте проходив повз. Але за 20 хвилин бажаючих перевірити стан свого здоров'я побільшало. Давлення поміряли і глюкоза в крові. Які результати? Ну, давлення повищене, а глюкоза в крові нормальна. Я буду знати, що я здорова, нездорова, коли обращатися до врача. Я, наприклад, довольна дуже. Бачу, що тут проходить така акція. Я долучилась до цієї акції. І я сахар довго не міряла. Сказала, що сахар міряють, і я долучилася. Дуже, дуже дякую. Найбільше виявило бажання перевірити своє здоров'я люди похилого віку. Проте і молодь не залишилася осторонь. 30-річний Роман постійно слідкує за самопочуттям. Каже, вживає тільки корисну їжу з натуральних продуктів. Ніколи не вимірював рівень цукру у крові, але цікавість перемогла. Мені цікаво, в якому стані, власне, моє здоров'я. В першу чергу цукор. Я його ніколи в житті не міряв. Але якщо я вживаю продукти з малою кількістю цукру і той цукор бурий, то я розумію, що у мене проблем бути не повинно. Ну треба ж якось перевірити було. Я також вирішила долучитися до акції і дізнатися свої результати. Аби виміряти рівень цукру у крові, не снідала та не пила воду. Глюкометр показав результати 5,6 мілімолі. Цукру в крові 5,6. Це говорить про те, що у вас чудовий, хороший аналіз. Вам можна їсти солодке, шоколадки. Нормою для дорослих вважаються результати від 3,89 до 5,83 мілімолі. Відхилення може свідчити про захворювання на цукровий діабет, ендокринні порушення, хвороби печінки та інше. Медики радять у цьому випадку одразу звернутися до лікаря. Світлана Кльосова, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. Напередодні Великодніх свят миколаївські рятувальники організували тактико-спеціальні навчання у найбільших церквах міста. Серед них і кафедральний собор Касперівської ікони Божої Матері. За легендою, у храмі розпочалась пожежа. Вогонь буцімто охопив підсобні приміщення дзвіниці площею 60 квадратних метрів, відрізавши вихід двом півчим, що залишились на другому поверсі. Були відроблені дії. Були відпрацьовані дії особового складу під час виникнення умовної пожежі на куполі кафедрального собору Божої Матері. Особовий склад відпрацьовував дії з подавання стволів ланками газозахисної служби та подачу лафетного стволу за допомогою автодрабини. Рятувальники евакуювали людей та розпочали гасіння умовної пожежі. До тактико-спеціальних навчань залучили 6 одиниць техніки та 16 співробітників Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Мета тренувань – вивчення об'єкту та профілактика виникнення пожежі під час релігійних свят.
В цей день на церковну службу для освячення головних пасхальних символів, продуктів харчування тощо в культові заклади приходять чимало людей. У зв'язку з тим, що громадяни використовують свічки, лампадки, це в свою чергу є джерелом відкритого вогню, збільшується ризик виникнення пожеж. З метою недопущення виникнення надзвичайних подій в культових закладах рятувальники Миколаївщини проводять профілактичні заходи. Подібні заходи напередодні Великодня відбуваються щороку. Кожного разу змінюється легенда навчань та кількість дійових осіб. Цього року знову ж таки прийшли навчання на території нашого собору, тому від парафіян нашого храму хочу висловити подяку всім іменесникам за проведені навчання, проведені необхідні заходи щодо убезпечення порядку. І тому вітаю всіх з наступаючим святом Воскресіння Христова. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. До подій на сході України. Там російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати великодні перемир'я. Загалом за минулу добу ворог здійснив 27 обстрілів по позиціях українських захисників. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку із заборонених 120-мм мінометів противник вів вогонь по оборонцях Лебединського. 82-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, снайперську та стрілецьку зброю ворог застосував по захисниках Водяного. Також під вогонь з гранатометів та стрілецької зброї потрапили наші укріплення поблизу Новотроїцького, Верхньоторецького, Авдіївки, Павлополя та шахти Бутівка. Спорт. Підбито підсумки обласного етапу всеукраїнського спортивного заходу для дітей та юнацтва «Олімпійське лиличення». Змагання під егідою Національного олімпійського комітету відбулися вже в 10-те. На ювілейний турнір приїхало 19 команд з усієї області. Змагались школярі віком 12-14 років. Кожен учасник сподівався, що саме його команда переможе. Ми хочемо дійти до всеукраїнських змагань та теж там отримати перемогу. Ми розраховуємо посісти перше місце, тому що ми дуже довго тренувалися, посилено тренувалися, збиралися і у шкільні години, і у позашкільний час. Змагання тривали 2 дні. Довести, що ти справді найкращий, потрібно було у 4 конкурсах. Перше з них – презентація команди. Протягом 3 хвилин учасники показали злагодженість під час виконання різних фізичних вправ. А журі оцінювало зовнішній вигляд команди, організованість виступу та його композицію. Далі була вікторина на знання історії олімпійського спорту. Наступного дня змагались у грі «П'ятнашки» та комбінованій естафеті. За результатами всіх конкурсів третьою стала команда загальноосвітньої школи номер 60. Міста Миколаєва. Друге місце посіли юні спортсмени з Нової Одеси. Так, звісно, це добре місце. І на наступний рік плануємо перше зайняти. Не вистачило, напевно, командного духу. А представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнському етапі змагань вихованці Баштанської загальноосвітньої школи номер 1. Робитимуть це вже втретє. Члени команди неабияк раді перемозі. Восьмикласниця Дар'я виступала за баштанську команду й минулого року. Каже, тоді фінальний етап у Києві їй дуже сподобався. Тож вже мріє, як знову поїде до столиці. Мені дуже сподобався фінал змагань, тому що багато було підготовки і багато команд. Ми дуже багато готувалися, щоб перемогти в презентації. Я думаю, що тут заслуга, звичайно, того хореографа, що він зготував, це треба багато злагодженості. Тепер у переможців попереду посилена підготовка до фінального виступу на всеукраїнському етапі. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Короткий огляд подій за сьогодні, 6 квітня, на цьому закінчено. Більш повну інформаційну картину дня ми надамо вам о 19-й годині. Вдалого завершення робочого дня. На все добре.